Театральні діячі Харкова попросили Росію їх не захищати. Відкритий лист проти агресії підписали актори та режисери півтора десятка театрів міста. Автори звернення наголосили, вони з року в рік ставлять російськомовні вистави. Жодних проблем із цього приводу не мали. Всі можливі складнощі щодо мовної політики артисти готові вирішувати самостійно. Тоді як втручання Росії, на їхню думку, призведе до загибелі людей та втрати зв'язків між двома країнами. Это все высосано из пальца. Это никуда не годится. Это просто безобразие создавать вот такую вот на ровном месте ситуацию, из которой мы теперь должны будем все выруливать, выходить.